Особистий чемпіонат області з рукопашного бою зібрав на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста понад 300 юнаків і дівчат трьох вікових категорій 10-11, 12-13 та 14-15 років, які репрезентували півтора десятка клубів провідних центрів регіону з цього виду єдиноборства, що, звісно, не може не тішити керівників федерації, адже така кількість і географія представництва – красномовне свідчення сталого розвитку і розбудови рукопашного бою на Дніпропетровщині. Один з лідерів цього напрямку, Криворізька міська федерація, привезла на турнір одну з найбільших за чисельністю команд, яка нараховувала понад 50 осіб. Усі вони отримали можливість традиційно не тільки втрутитися у боротьбу за нагороди, а краще завоювати левову частку з них, але, як говорять, себе показати та на інших подивитися. Нам дуже сподобалось сюди приїхати, тому що тут багато спортсменів, опитних, з якими можна позмагатись. Не дивлячись на ситуацію в Україні, хлопці тренуються, видно, що тренуються дуже сильно, дуже гарні поєдинки, не дивлячись на вік спортсмена, видно, що за спортом майбутнє. Ми не очікували таку кількість, але дуже раді, що всі приїхали. Так що будемо змагатися. Дуже яскраві сьогодні поєдинки. Малечі показують таку техніку, дорослі віддихають, відпочивають. Так що по результатам цих змагань буде сформована збірна команда в області. 18 листопада вирушуємо в Київ. Присутній на змаганнях виконувач обов'язків директора департаменту молоді й спорту Дніпропетровської обласної військової цивільної адміністрації Андрій Панченко, який взяв участь у церемонії нагородження переможців і призерів чемпіонату, з задоволенням констатував і відзначив, що Федерація рукопашного бою регіону – одна з кращих не тільки на своїх теренах, вона один з лідерів і в Україні, а здобутки її спортсменів на міжнародній арені промовисто говорять за себе. Тільки з останніх всесвітніх ігор та чемпіонату Європи вони привезли понад 4 десятки медалей різного гатунку. Наші спортсмени дійсно прославляють Україну, доказують, що вони сильні. І з року в рік їх майстерність покращується, тому цей вид спорту на Дніпропетровщині має великі перспективи. Ми пишаємося спортсменами рукопашного бою. І Федерація рукопашного бою має дуже великі, амбітні, перспективні плани. І ще більше буде медалі на різних змаганнях, як національного рівня, так і міжнародних. Що стосується підсумків змагань, то традиційно найбільшу колекцію нагород зібрали представники міст Дніпра і Кривого Рогу. Вони складуть кістяк збірної області, на яку вже у другій декаді листопада поточного року у Києві очікує чемпіонат України, де наші рукопашники знову будуть серед головних претендентів на перемогу, як у загальнокомандному заліку, так і завоюють купу нагород в індивідуальному.